спить, діти. Ведмідь! Налякав я тебе! Не знав, що ти ведмедів боїшся. Знав би ти, скільки легенд, скільки я, ти б і про ведмедів більше знав. Не думаю, щоб боявся. Побачимо. Ми з тобою у Криму, біля міста Чуфу-Кале. Зараз ті древні часи, коли люди молилися різним божкам. А для чого зібралися ці люди? Люди зібралися вирішувати, чи варто і далі молитися ідолам. Довго ми поклонялися ідолам, приносили їм жертви. А що вони нам? Від бурі морської не захистять, від засухи не допоможуть. Він вирішив бунт влаштувати. Не будемо більше поклонятися, будемо самі по собі. Скинули люди своїх божків з п'єдесталу та розійшлися радісні додому. Але древні ідоли були дріб'язковими і мстивими. Ах, ви люди мізерні, я вам покажу, що означає мені не поклонятися. Розізлившись, божок вирішив людям відімстити. Що ж він зробить? Пішли на них негоду? Землетрус? Ого! Викликав божок з підземного царства великого ведмедя, древнього монстра. Незадоволений та злий був монстр. Пішов ведмідь з землями людськими і руйнував все, що бачив. Ця легенда вам не по зубах. Шево, повертаємося у печеру. О, древній ведмедю, не руйнуй наші хати і наші поля. Теж мені монстр, як легко відвернути увагу. Нам пощастило. З міста вийшли чоловіки на чолі з головою міста. Розумний чоловік вирішив скористатися слабостями ведмедя. Які слабкості! Глянь, який він великий! Я бачу, ти втомився і жарко тобі під гарячим сонцем. Сядь, відпочинь, напийся води з наших криниць, скуштуй наших соковитих фруктів. Так, розмір його найбільше лихо. Ведмідь втомився, руйнуючи все навколо, і тому радо прийняв дари жителів. Але не сподобалося це божкові, який викликав його. Не хочеш служити мені, ведмедю, то не служитимеш нікому. Зі зла перетворив божок великого ведмедя у камінь. І тепер вічно буде ведмідь спати біля міста, яке мав зруйнувати. Кам'яного ведмедя називають ведмідь горою. І кажуть, що прийде час, і ведмідь прокинеться. І що ж він зробить? Зруйнує місто? Чи помститься божкові? Не знаю, ця легенда ще не завершилася. Зачекаємо, а тим часом всім щасливо. До наступної легенди.